По кришки розкидані гроші та плакати з закликами до правосуддя. Півсотні мітингарів прийшли до Сумської обласної прокуратури. Вимагали об'єктивного розслідування резонансної ДТП. У нас виходить, що право для кожного діє по-різному. Людина, яка вчинила незначний злочин чи правопорушення, отримує реальні строки, а ті, що мають зв'язки або якийсь певний соціальний статус, уникають реальних покарань. Смертельна ДТП сталася 30 березня. Водійка позашляховика на автодорозі Суми-Полтава в темну пору доби на узбіччі збила на смерть молоду маму, 24-річну Марину. Під'їхав, побачили стоячий автомобіль, хтось лежить в темноті. Когда мы остановились и шли к месту происшествия, увидели по дороге очки своей Маришки, увидели телефон, ее сумочку, мы уже поняли, что это наш ребенок. За эти 10 дней бездействия, никаких комментариев, никаких звонков нам не поступает. Мы не знаем, где виновна в этом ДТП. Рідні загиблої переконані, слідство гальмують навмисно. Адже водійка – дружина прокурора прокуратури Сумської області та дочка місцевого депутата і бізнесмена. На сьогоднішній день не вручена підозра особі, яка вчинила злочин, її не допитано. Як особу, яка вчинила злочин. Її не присвоєно статус підозрюваний на цій стадії, на стадії досудового слідства. Чому експертизи замовлені були через 8 днів після вчинення злочину? Чому не глянута машина? Чому ці матеріали відсутні? Родину загиблої дівчини також непокоїть, що водійка нині залишається на волі. Сама фігурантка та її рідні на контакт з пресою не йдуть. Проте співпрацюють зі слідством, запевняють у прокуратурі. Ми вважаємо, що за той нетривалий час слідство проведено максимально об'єктивно та неупереджено. Слідчий і процесуальний керівник в цьому кримінальному провадженні вважають, що на даний час недостатньо підстав для її затримання. Тобто вона не перебувала в стані алкогольного сп'яніння. ДТП скоєно не на пішохідному переході, а безпосередньо на трасі. Свідків немає. Справу про ДТП із Сумської обласної прокуратури вже передали до Генеральної. Звідти спрямують до іншого регіону, щоб розслідування відбувалося неупереджено. Олеся Боровик, Суми, 5 канал.